гости активисты инициативной группы «Прозора Влада». Они расскажут о коррупционных рисках для громады Харькова в деятельности Харьковского горсовета и обнародуют результаты общественной экспертизы работы горсовета в сфере управления земельными и имущественными ресурсами, коммунальной формы собственности. У нас в гостях руководитель инициативной группы «Прозора Влада» Юлия Гаджиева и члены инициативной группы «Прозора Влада» Иван Куркушин. Здравствуйте. Сначала у нас спикеры рассказывают все, что у них есть рассказать. Да. Мы переходим к вопросам журналистов. Значит, мы провели экспертизу эффективности деятельности Харьковской міської ради в місті Харкові у сфері управління земельними та майновими ресурсами комунальної форми власності з метою забезпечення сталого розвитку і задоволення потреб громади міста Харкова. Предметом громадської експертизи це була комплексна незалежна експертиза ефективності і результативності діяльності Харківської міської ради у сфері управління земельними та майновими ресурсами комунальної форми власності з метою забезпечення сталого розвитку та задоволення потреб громади міста Харкова. Целью громадської експертизи була з використанням якісних та кількісних показників і характеристик відповідних категорій публічної інформації шляхом комплексного моніторингу і аналізу її доступності оцінити ступінь ефективності управління радою міста Харкова об'єктами комунальної форми власності територіальної громади з метою забезпечення її сталого розвитку та задоволення потреб громади міста Харкова. У процесі проведення експертизи діяльності міської ради та аналізу діючих процедур доступу до публічної інформації було виявлено цілу низку недоліків внутрішньої організації виконання Харківської міської ради законодавства про доступ до публічної інформації. Внаслідок виявлених недоліків існують певні корупційні ризики та негативні наслідки для громади міста Харкова. Недоліки є такі, як громада міста Харкова не може в повній мірі користуватися гарантованим їй законом правом на доступ до публічної інформації про діяльність місцевої влади. Через ускладненість доступу до публічної інформації громада міста Харкова не обізнана про стан та результати того, наскільки ефективна міська влада використовує кошти міського бюджету та об'єкти комунальної власності. Відсутність персональної відповідальності посадових особ за стан забезпечення доступу до публічної інформації та реалізації прав громадян у цій сфері суттєво перешкоджає відкритості і прозорості місцевої ради. Знижує загальний рівень організації виконання положень законодавства про доступ до публічної інформації. Призводить до зниження рівня відповідальності для дотримання законодавств про доступ до публічної інформації. Також громада міста Харкова не має відкритого доступу до рішень місцевої ради, що містять публічну інформацію. Це перешкоджає утворенню прозорості і відкритості влади. Унеможливлює обізнаність громади про стан і ефективність політики розвитку міста Харкова та про права і можливості участі громади у формуванні здійснення міської політики. Недостатня підконтрольність та підзвітність виконання міських цільових програм і використання бюджетних коштів, виділених на її реалізацію, створює підґрунтя для зловживання і неефективного використання коштів міського бюджету. Громада міста Харкова не наділена необхідними і належними їй за законом можливості участі у обговоренні проєктів рішень місцевої влади та у формуванні політики розвитку міста. Також громада міста Харкова не наділена необхідними і належними їй за законом можливостями участі у публічному обговоренні проєктів рішень місцевої влади та у формуванні політики розвитку міста. Обмежуються і не забезпечуються права громад міста Харкова, такі як брати участь у запобіганні і протидії корупції на етапи формування міської політики, зокрема у сфері використання бюджетних коштів і комунальних ресурсів. Проводити громадську антикорупційну експертизу проєктів рішень Харківської міської ради відповідно до частини 3 статті 15 Закону України про запобігання і протидії корупції. Невизначеність видів публічної інформації, що перебувають в розпорядженні структурних підрозділів міської ради, суттєво перешкоджає громаді міста Харкова
подавати обґрунтовані інформаційні запити та реалізувати своє право на доступ до публічної інформації. Створює підґрунтя для непрозорості влади міста Харкова в зловживанні її корупції при використанні бюджетних матеріальних ресурсів і владних повноважень. На рівні міста Харкова не забезпечено систематичного і оперативного оприлюднення у всіх встановлених законів і обов'язкових для розкриття обсягів публічної інформації про стан розпорядження бюджетними коштами. Через недоступність важливих для розвитку міста категорій публічної інформації громада міста Харкова не має повноцінного доступу до можливості користування комунальними ресурсами. Недостатньо обізнана про права і можливості отримання в користуванні об'єктів комунальної собственності. На рівні міста Харкова не забезпечено систематичного і оперативного оприлюднення у всіх встановлених законів і обов'язкових для розкриття обсягів публічної інформації про стан розпорядження об'єктів комунальної форми власності. Недоступність такої публічної інформації перешкоджує утвердженню прозорості і відкритості політики в галузі земельних ресурсів, ефективному використанню комунальних земельних ресурсів з метою забезпечення сталого розвитку міста. За результатом експертизи, експертами нашої ініціативної групи було підготовлено експертні пропозиції та рекомендації щодо діяльності Харківської міської ради у зазначеній сфері. З цими рекомендаціями вас ознайомить Іван Кукушкін. У зазначеній сфері ми пропонуємо Харківській міській раді. Перше. Невиконання пункту першої частини першої статті 5 Закону України про доступ до публічної інформації створити з використанням сучасних інформаційно-комунікаційних технологій мережу пунктів електронного доступу до усіх передбачених законодавством обсягів і категорії публічної інформації про діяльність Харківської міської ради, і, зокрема, до публічної інформації про стан розпорядження бюджетними коштами і об'єктами комунальної власності, визначеною статтею 6 Закону України про доступ до публічної інформації. Забезпечити оприлюднення на офіційному інтернет-порталі Харківської міської ради у повному обсязі публічної інформації обов'язковість оприлюднення і забезпечення вільного доступу, до якої встановлена частина перша статті 15 Закону України про доступ до публічної інформації. Налагодити на офіційному порталі Харківської міської ради оприлюднення і громадське публічне обговорення проєктів рішень Харківської міської ради, що стосується реалізації та захисту прав і свобод громади міста Харкова, в тому числі з питань розпорядження і використання бюджетних коштів та об'єктів у власності Харкова. Організувати доступ до публічної інформації у сфері збору та цільового використання бюджетних коштів, зібраних у вигляді пайових внесків на участь в утриманні об'єктів благоустрою, з наданням можливості таким особам-учасникам утримання об'єктів благоустрою, відстежування процес цільового використання сплачених ними пайових внесків. Добавити розділ інвестора на офіційному інтернет-порталі Харківської міської ради, перетворити його на вхід на комплексно-тематичний інвестиційний та бізнес-портал розвитку Харкова для використання його з метою забезпечення прозорості і відкритості політики залучення інвестицій на підтримку розвитку малого та середнього підприємництва на території міста Харкова. Залучення громади міста Харкова до формування інвестиційної та підприємницької політики розвитку міста, оприлюднення публічної інформації про незадіяні вільні від капітальної забудови земельні ділянки і комунальні приміщення, що пропонуються в користування з метою реалізації пріоритетних соціально-економічних проєктів та задоволення потреб громади міста Харкова. Здійснення прозорої і відкритої політики фінансово-кредитної підтримки суб'єктів підприємництва та оприлюднення усіх обсягів публічної інформації про використання коштів міського бюджету, які спрямовуються на часткову компенсацію сплачених відсотків за отриманими кредитами для реалізації пріоритетних проєктів, задоволення потреб і розвитку громади міста Харкова.
надання оперативної консультаційної підтримки з питань започаткування і здійснення підприємницької та інвестиційної діяльності на території міста Харкова. Здійснення інших інформаційно-комунікаційних функцій і надання інших послуг, необхідних для залучення інвестицій та підтримки розвитку малого та середнього бізнесу на території Харкова. З метою підвищення прозорості і відкритості використання коштів бюджету міста Харкова, виконання частини 5 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації, забезпечити оприлюднення рішення конкурсної комісії по відбору проєктів для фінансово-кредитної підтримки суб'єктів господарювання в місті Харкові і зазначеним осіб-отримувачів такої підтримки та очікуваних позитивних результатів для громади міста Харкова від реалізації підтриманих у такий спосіб соціально-економічних проєктів. Забезпечити модернізацію та розширення інформаційно-комунікативних функцій офіційного інтернет-порталу міста Харкова з метою перетворення його на ключовий механізм забезпечення доступу громади міста Харкова до публічної інформації, створеної у процесі виконання повноважень Харківської міської ради. Значит, результаты мониторинга и предложения и рекомендации по результатам экспертизы мы передадим в Харьковскую Мирскую Раду с целью, чтобы департамент деловодства и наш Харьковский Мирский Голова привели деятельность Харьковской Мирской Рады к нормам законодательства. Подавали мы как громадскую экспертизу, есть такая постанова Кабинета министров про проведение громадской экспертизы в сфере деятельности выконавчих органов міської влади. На этом мы получили отказ, так по причине того, что міськрада нам ответила на то, что выконавчего комитета у них нет, выконавчую владу они не исполняют. Вот, и это является как рекомендованное. Вот, поэтому мы решили провести независимую экспертизу, то есть мы отправили запыты информационные, что касается земли и майновых земли и коммунального имущества громады города Харькова. Вот. На что получили всего лишь 50% ответов запытов. Вот. Ну, так как публичная информация у нас является скрытой, и в законе по доступу до публичной информации существует два вида предоставления публичной информации громады. Первый вариант – это когда существует реестр всех документов, нормативно-правовых документов. И вторая часть – это на подачу запыта на информацию. В нашей міської раді существует только второй вариант получения публичной информации – это как подача запыта на информацию, который не всегда даже отвечает. Вот, то есть полную информацию получить мы не можем. Громада Харькова получить не может. Еще один вопрос. Есть ли у вас статистика по другим областям? То есть это только в Харькове вот настолько тяжело получить доступ к какой-либо информации? Или в других регионах каких-то тоже есть такие проблемы? Есть ли у вас такая информация? Да, есть такая информация. Значит, громадская организация Центр политических студий. Нет, сейчас. УНЦПД, Украинский незалежный центр политических исследований, они проводили коэффициент открытости и прозрачности міських рад.
Вот. Я точно не помню, какие там показатели уже цифровые, но Харьков, увы, был на последнем месте по открытости, как наш голова, так и полностью все департаменты, выконавчий комитет, исполнительный комитет Рады. Вот. Так что такие цифры есть. Еще вопрос. Как долго проводилась экспертиза? 3 месяца. Это 3 месяца, это все лето, да. То есть все лето мы потратили на запыты, на мониторинг, на потом проводились уже экспертные оценки, то есть выявляли, какие именно статьи законов нарушены и что нужно, какие именно статьи законов нужно привести в норму. А кто выступал в качестве эксперта? Экспертом выступал Центр грамматика активности «Результат». Это юристы, они юристы, ну, помогал в этом Солонта Александр, вот он является одним из кураторов. Да, да. Консультировались. Да, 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 то есть консультировались с юристами, конечно. А также вот мы знаем, что проект реализуется при поддержке программы развития ООН, да. В Украине и Министерство иностранных дел Дании. Да. Как это, консультировались, возможно, с иностранными коллегами? Нет, потому что они, ну, представляют, ну, финансовую поддержку. Да, финансовую поддержку, а экспертную поддержку уже оказывала вот именно Центр грамматики активности «Результат». Какой результат хотите достичь? Хотим, в идеале, конечно, мы хотим видеть прозрачную, подотчетную деятельность наших представителей харьковской власти. Вот, чтобы был создан реестр всех нормативно-правовых документов, чтобы получали полностью исчерпывающие ответы на запыты, на информацию. Вы сказали, вы результаты экспертизы передадите в Красноярск? Да, да. Планируем в течение недели подготовить и в течение недели мы подадим. Да, ну и за о результатах, конечно же, мы будем информировать. Хорошо, спасибо. Если нет вопросов, если вы все сказали, то... Спасибо. Спасибо большое. Спасибо.